Мужики кажуть, що війна кусок, то взагалі не трактор, а порнографія. Ну, то я з коментарів, що люди пишуть в коментарях. Я не розумію, чому кентавр, він дає впевненість в завтрашньому дні, насправді. Є ряд технічних характеристик, якими він перевершує всі аналоги за таку суму, і не дешеві дуже. От, і такі, насправді, якщо грамотно експлуатувати, знати всі тонкості, ніяких проблем не буде. Головне, перед пуском відповідні всі произвести маніпуляції, щоб у вас був грамотний професійний пуск. Тому зараз ми це і зробимо. Ми включили масу, потім ми такого накручуємо трошки газу. І зараз починаєш сущий на небесах та свята ціні, твоє прийде царство, туди буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам день. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Винуватцям нашим, не дай нам спокусу. Мене це толкало. Амінь. Все. Тепер все готово. Можна сміливо їхати і дивитися в завтрашній день. Впевнено. Бачите? Все файно. Виїжджаємо. Розворот на місці. Пішов. Передачі. Ну, насправді, однією рукою я кручу ту баранку, да, воно не супер зручно, але повертає, їде все, що треба для такого трактора. А от, давайте перевіримо, як передача. То у нас перша, друга. Третя. Ну, ми бачимо, вона вимкнулась. Я не буду їхати, бо мені страшно. Трохи маю сумніви в завтрашньому дні, але насправді, ну, передачі не треба там вбивати, вкалачувати, ще щось. Ну, більш-менш коробка ходить, ну чому? Бачимо. Тобто, взагалі, коробка ходить супер м'яко і вже, певно, трохи речах винесли сюди і зробили нижче, тому що раніше він в ляшку вбивався. Маємо тут що, бардачок ми. Сюди цей бардачок, тут є вже трохи водички. Якщо захочете пити, от, і у вас десь там в полі нема що пити, то воно, він збирає дождєву воду, потім можна... Ні, ну насправді, блін, ну реально, а що ви купите за такі гроші? Та нічого, японця вживаного. До 2000 доларів щось купити, щоб на 4 кольосах зразу і їхати, ну, японця вживаного ви не купите. Саме мертвий корч кончений буде стоїти 3,5. То взагалі там 80-ті роки якісь нам на 12 сил, взагалі щось древнє, щось таке більш-менш там від 5 тисяч. Трьохциліндровий теж від 4, там від 3,5, ладно, десь на площадці можете знайти. БУшний можете знайти там за 3. Шифинг. Все одно, ну там навіть вживані шифинги з трьохточки 2400, там 2500, нові 3. Які альтернатива? Яка йому альтернатива? Немає альтернативи. От. І там, щоб не писали корчі, там, щоб беруть і будуть брати. От. Я проїхав, насправді, не так уже страшно. Допомогла молитва, звісно. От. У нас все добре, ми проїхали майже 70 метрів, тут, певно, може і більше. І, як ми бачимо, з трактором все нормально. Навіть ні одного болта по дорозі не лежить. От. Насправді, що тут з ним не так? Без жартів. Коробка передач, трансмісія в нас іде, по-перше, посилена, по-друге, без планітарного диференціалу. Ви бачите, він був тут,
речах тут стояв, вже його нема. І та блокіровка, то розблокіровка по ось вона розблокірується. Тут нема чому, по суті, ламатись. Там є, звісно, слабе місце, де вали, де отой, що на щеплення, на навіску. Вот, но знову ж таки, то як експлуатувати? То не таке воно, що, знаєте, буде зразу засипатись. Насос абсолютно вміняємий, кстати. От цей насос, ой, розподільник. Розподільник цей файний. Він працює краще, ніж в Сінтаях. От по ньому конкретно питань нема. Може тікти шланги. Ну, то вже, як то кажуть, така фібра, як сантехнічна, туди трохи підмотали, і все буде хорошо. Потім, ну, от по коробці там якісь проблеми колись були. Мінімізували їх вже. Во. По моторах ти. Ну, що з ним станеться, з тим мотором? Ну, якщо ви людина з руками, ну, нічого йому не буде, тому мотору. Додано насос від шківа мотора працює. Ось він стоїть. Додано генератор виносний під капот. Тож всі доробки основні. Ставили генератор, перероблю насос, або ще щеплення вижимаєш, падає гідравліка. Тут же такого нема. Бо коли вижимаєш щеплення, насос працює. Ну, поки працює мотор, поки крути мотор, буде у вас працювати гідравліка. Ось он ремінець, воно працює так. І ось виносний генератор, він там під капотом прихований. Вот. Колія регулюється, рама. Ну, то рама тоненька, ну, більш-менш, плюс-мінус, хорошо, да. Тут особа видаючогося, нічого нема. По колесах, от БН модель, конкретно я її раджу, БН, не Б, тому що тут іде передня шістерка, трошки ширше, задній іде 7,5. Як бачу, де модель Б, він там стоїть на кустах, там взагалі тоненькі колеса. Тут трохи ширше, особливо задня грає роль, тому що ви вже маєте розуміти, що тож задній привід. Вся йде сцеплення з ґрунтом, йде через задню ось. Вот. Маєте раму, маєте коробку, маєте гідравліку всю систему. Насос я показував, ото циліндр. На 240 кг він розрахований на підйом бере. Бачок для гідравлічної жидкості. Вот. І посила на сидінні йде. Вот. До речі, коробка теж посилена. Як відрізнить коробку посилену від непосиленої? Отут, бачите, де речах розблокіровки? Тут треба рахувати. Тут має бути раз, два і три гайки. Якщо гайки дві чи одна, то йде звичайна коробка. Тут йде коробка посилена. От. І модель Кентавр БН 23 рік, 10 місяць, оціночка. У нас йде оціночка на них. Тому за ціною можете взяти файн. Ну і, звісно, флагманський то БН, козирний. В чому відмінність ще, що йде в нас отака вихлопна труба. Вихлопна труба хромірована, файна, вже горяча. Бляха. Який дебіл придумав хромірувану вихлопну трубу. То що? Як в X5, коротше, труба. Отако, якщо ось тако знімати. От то вихлоп, пацане, то взагалі апарат. Фух, ракета. А потім тако відходиш назад. Кентаврик 160. Прошу любити і жалувати. Насправді, якщо бути чесним, оскільки в нас людей брали саме 160-ті, бувають проблеми. Ну, щось таке серйозне, щоб треба було міняти трактор. В одному закинуло мотор. От перший випадок зараз привезу. Вона поміняла людині просто трактор, тому що заклинило блок. Ну, то якийсь заводський брак. То може бути таке в мотоблоці теж, тому що мотоблок вже такий самий точно мотор. Там 15-сильний, то важкий мотоблок, такий самий двигун. Тому то, ну, претензії вже не до трактора. Тому я рахую, так, по-іншому, по всьому, якихось серйозних моментів немає. От, звертайтесь.